Ми продовжуємо ранковий інформаційний випуск. В студії Роман Вескребенцев. Доброго вам ранку. Енергія з малого вітру – унікальний вітряк створив український інженер Олексій Оніпко. Кілька так званих роторів Оніпка працюють у селі Осикове Макарівського району. Вчений відмовився від традиційної форми вітрогенератора. Його винахід складається зі спіралей. Завдяки такій формі він починає працювати навіть коли дме найменший вітерець. А от традиційні генератори за малого вітру не працюють. Про науковий прорив – Тетяна Кулик. Це Київщина, село Осикове, Макарівський район. А це вітрогенератор, ротор вченого Олексія Оніпка. Тут він і працює, і вдосконалює винахід. Хоча він вже особливий тим, що починає взаємодію з малими вітрами. Швидкість вітру 0,3 метри за секунду відчуває. За словами науковця, запатентована технологія дозволяє генерувати енергію навіть при найнижчих швидкостях вітру, безпосередньо в будинки людей. Розробкою вітряків Олексій Федорович займається близько 15 років. Каже, провів ґрунтовне дослідження існуючих на світовому ринку турбін, які функціонують за умови слабкої сили вітру. Розчарування їх можливостей привели до винаходу. У 2013-му в Нюрнберзі ротор отримав гран-прі «Зелений Оскар» Міжнародної федерації асоціації винахідників. А днями у відділі посольства Австрії – премію «Енергетичний глобус Україна-2018». За підтримки Австрії, у цьому році проект присвячений Україні. Враховуючи те, що не в усіх регіонах України на сьогодні потужні вітри, які є привабливими для класичних вітрових турбін, для вітрових парків, винахід пана Оніпка є унікальною можливістю для підвищення інвестиційної привабливості тих регіонів в Україні і інших країнах Європи, де немає такого великого потенціалу потужних вітрів. Слід сказати, що Україна надзвичайно багата нація на розуми, на розумних людей, на науковців, які є справжніми винахідниками і їхніми винаходами користуються весь світ. На жаль, деякі винаходи так і залишаються невитребуваними, про них світ так і не дізнається. Але завдяки сучасним програмам, як «Горизонт 2020», «Космо» та багато іншого, українські науковці у партнерстві з європейськими компаніями та іншими науковцями можуть досягти отримання фінансування і життєвого впровадження власних винаходів. Від України за ротора Олексій Федорович поки що нагород не отримував. Поки немає і пропозицій до співпраці. Але жовто-блакитний колір видно далеко. Книжковий арсенал 2018. Перший день міжнародного літературного заходу видався вчора насиченим. Презентували видання «Бог, секс і наркотики», надруковане наркотичними чорнилами. Книжку одразу ж на презентації внесли до Книги рекордів України. Свою книгу «Управління викликами» про те, як досягати успіху, представив Володимир Кличко. Про старт книжкового арсеналу – репортаж Анни Іваницької. Свято літератури та мистецтва триває в Києві. Близько 200 українських письменників та понад 150 видавництв з'їхалися на 8-й міжнародний фестиваль «Книжковий арсенал». У програмі цьогорічного арсеналу заплановано близько 400 заходів. Дискусії, виставки, перформанси, музичні та театральні виступи, спеціальні проекти та, звичайно ж, презентації нових видань та автограф-сесії з улюбленими письменниками. Я дуже радий, що впродовж останніх років у нас потужно розвивається інтерес до книги. І він дуже важливо, що почався нарешті баланс між тим, що видається, і між тим, який інтерес є читача до книги. Окрім вітчизняних творців, на свято запрошено більше 100 гостей із 31 країни світу. Письменники, історики, перекладачі, мистецтвознавці, дипломати. Серед учасників – хорватський письменник Зоран Жмирич. На фестивалі він презентує український переклад свого роману «Блокбастер» про війну за незалежність Хорватії, яка тривала на початку 1990-х років. Люди переживали великий біль, були дуже травмовані. Вони втратили своїх друзів і були дуже злі. Час минув, і у людей охололи всі ці політичні чинники. І залишився тільки особистий біль. Цьогоріч на фокус-тема фестивалю – проект майбутнього. Куратори дійства задалися питанням про майбутнє світового устрою, виживання демократії, сучасні технології у створенні надлюдини та подальші мрії людства і українців, зокрема. Наблизитися до цієї розмови про майбутнє – це буде наш внесок і наша спроба, так трошки як Мюнхгаузен, підняти себе і змусити себе подумати про
на захід платний, 70 гривень для дорослих і 35 пільговий. Проте 1 червня з 10 до 12 години дня всі охочі зможуть відвідати фестиваль безплатно. Книжковий арсенал триватиме до 3 червня. Анна Іваницька, Василь Балабан, служба інформації за київським часом. Такими були новини на сьогодні. Життя як театр, в якому є лише три ролі – король, шут і я, Роман Вискребенцев. Цінуйте час і не забувайте берегти себе і своїх близьких. Бажаю вам приємного, успішного і гарного дня.